На Трафальгарській площі в Лондоні з'явився робот-леопард. Механічний хижак завдовжки 1,5 метра, важить 500 кіло. Він рухається та гарчить. Установили його місцеві захисники довкілля, аби привернути увагу до умов існування хижаків у дикій природі. Мовляв, через винищення лісів ареал леопардів стрімко зменшується. Вулицями Мумбаї вже прогулюються леопарди через те, що 90% їхнього природного ареалу знищено. А як же іще привернути увагу до цієї проблеми, якщо не застосувавши нові технології? От ми і вигадали цього робота.